Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Вісім авторів презентували свої книги в другий день фестивалю «Ї» у Тернополі. Ми сьогодні будемо говорити про те, як взагалі бути письменником, походити із точки на карті, яку ніхто не знає, де вона, і зробити літературну кар'єру через те, що ти розказуєш про своє мале місто, про людей, які живуть у ньому. Троє учасників операції об'єднаних сил з Тернопільщини та Хмельниччини вийшли у фінал конкурсу програми соціального підприємництва для бійців АТО та їх сімей. Переможець фінального етапу отримає $2000. 270 спортсменів беруть участь у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби «Орлятко-2019». Мені вдалося йому покласти на лопатки, але супротивник був тяжкий, але я достануся. Вісім авторів репрезентували сьогодні свої книги на фестивалі «Ї» у Тернополі. Також мають виступити три гурти. Вночі показуватимуть документальні фільми. У сьомому триденному мистецькому фестивалі беруть участь 120 митців і 900 глядачів. Заходи відбуваються на 5 локаціях. Богдан Буденчук розповість більше. Сьогодні розпочався другий день мистецького фестивалю «Ї». У Тернополі діє 5 локацій. Основною є Тернопільський драматичний театр, де розташована головна сцена. На фестиваль «Ї» з міста Буча Київської області приїхав Михайло Невідомський. Він створив проект «Реп до ЗНО». Хлопець відвідав 50 шкіл, де перед учнями читав реп на вірші Тараса Шевченка, Василя Стуса, Ліни Костенко. Він розповідає, таким чином учні краще запам'ятовують текст. Цитує нам рядки із вірша «Молюсь і вірю» Максима Рильського. Ходім, шумлять яскраві води, і грає вітер навкруги, і голуби рясної вроди черкають неба берег. Нам почали писати діти, учні шкіл, що вони завдяки цій поезії підготувались до ЗНО. Після моїх уроків діти бігали по коридору і там начитували Шевченка репом. На іншій локації фестивалю о 14-й годині розпочалась презентація збірок віршів «Добра темрява» і «Завтра ми житимемо тут» поета із Шотландії Райана Вана Вінкла. Він писав ці вірші 3 роки. У них розповідається про ліричного героя, який розлучився із дружиною. Поет розповів, як відбувалась робота над перекладом та адаптацією текстів. Найбільша проблема полягає у тому, що я використовую слова, котрі мають 2, а то й 3 значення одного слова. Перекладала 35 текстів на українську мову Наталія Семенів 2,5 місяці. Поезія Райана не римована. Це не силаботонічна поезія, але тим не менше вона має форму. Часто це графічна форма, тобто форма на аркуші, як виглядає текст на аркуші, і її потрібно було дотримуватись. Видавець Юрій Завадський розповів, що важко знайти перекладача, який може якісно адаптувати текст. Тут багато питань виникає з приводу якості перекладу, можливості перекладу, бо далеко не кожна поезія, у першу чергу, чим ми і займаємося, надається до перекладання. І це є водночас і причина до багатьох зауважень, конфліктів і критичного осуду. Це локація арт-галерея «Бункермус». О 15-й годині тут розпочалась дискусія «Ключ у кишені. Великі письменники із малих міст». У ній взяли участь письменники Андрій Любка, Мар'яна Максимляк, Роман Малиновський. Під час дискусії розповіли про місто Бучач, де діє літературна резиденція імені Агнона. В цьому місці народився письменник, виходить з Галичини, лауреат Нобелівської премії з літератури Шмуель Йосиф Агнон. Учасником цієї резиденції був письменник із Ужгорода Андрій Любка. Він є автором 3 збірок та романів «Карбід» і «Твій погляд» Чіо-Чіо-Сан. Писати про малі міста дуже цікаво, тому що про них мало хто знає. І, наприклад, коли я пишу про Ужгород, мені приємно, бо я знаю, що коли я його описав, то він таким уже залишається в літературі. Так? Тобто ти маєш можливість як письменник сам нанести своє місто на мапу, зобразити його в таких фарбах, які тобі конкретно подобаються. На головній сцені в Тернопільському драматичному театрі о 16-й годині розпочалась репрезентація 2 романів «Сестри крові» і «Нічний репортер» львівського письменника Юрія Венедчука. Із ними репрезентувала свою книгу письменниця зі Львова Марта Бережак. Це книжки, які
пов'язані зі Львовом, бо нічний репортер – це про події 38-го року. Журналіст розслідує вбивство. А «Сестри крові» – це про те, як в 1648 році війська Хмельницького штурмували Львів. І описано те, як відбувалася оборона. Марта Брижа каже, що спонукав її написати книгу «Шльондра» Юрій Венечук. Книга про пригоди дівчинки з 15 до 22, тобто вона частково автобіографічна, частково там є вимисел, описувала різноманітні пригоди свої. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Фестиваль «Ї» – це триденний мистецький захід, на якому виступають письменники, художники, музичні гурти. Відкрили його вчора о 19-й годині. Вперше він відбувся у 2012 році. Завтра, 5 травня, ви зможете подивитися трансляцію завершення фестивалю на нашому каналі о 19-й годині. Троє учасників операції Об'єднаних сил – Андрій Бондарук із Тернопільщини та Олександр Гоменюк і Володимир Муляр з Хмельниччини – вийшли у фінал регіонального конкурсу програми соціального підприємництва для бійців АТО та їх сімей. Фіналістів обирали сьогодні троє членів журі серед п'яти учасників із Тернопільщини, Хмельниччини та Київщини. Сослан Луц з Києва презентує свій проект. Каже, в його бізнесі поєднуватимуться тренінги зі здорового способу життя та продаж корисних солодощів. З самого дитинства і до глибокої старості нас переконують, що солодощі корисні для здоров'я. Для мозку дуже добре, чим більше ти будеш їх їсти, тим розумніше будеш. Взагалі, супермен. Але ніхто не казав про те, до чого призводить надмірне споживання цих надзвичайно корисних солодощів. Взагалі, до цього я 11 років прослужив в армії. Я був абсолютний нуль, я не знав, що таке бізнес, як подавати, як планувати стратегії просування свого продукту. Після проекту, в принципі, я більш-менш вже уявляю, як це робиться. Олександр Гуменюк з Хмельниччини розповідає, його бізнес-ідея зародилась ще в окопах. Мій проект «Аромофітосауна» для людей з обмеженими можливостями. Те, що в регіоні, я думаю, вона в Україні буде одна єдина. Ну, можливо, десь щось є, можливо, я ще всього не вивчив. Ну, це так, скажімо, моя соціальна складова. Член журі Ружена Волянська розповіла про критерії відбору фіналістів. Соціальний вплив, соціальна значущість, інноваційність проєкту, тому що ми розуміємо, що коли стартап, це інноваційний бізнес-проект, він повинен мати свою інноваторську якусь певну місію. Тоді цей бізнес-проект має можливість розвиватися і має шанс на життя. Наступний критерій – це життєдіяльність, життєздатність бізнесу, його реалізація. Співорганізатор проекту Петро Дарморіс розповів, проект соціального підприємництва для бійців АТО та їх сімей стартував у жовтні 2018 року. Перший етап – це був навчальний, де усі учасники отримували певні базові знання стосовно бізнес-планування, бізнес-моделювання, фінансового планування. Другим етапом після завершення навчального циклу – це було менторство. Тобто кожен проект отримував одного-двох наставників практики підприємців, які певним чином скеровували, ставили правильні запитання для того, щоб допомогти учасникам, знову ж таки, вже від стадії цього прототипу перейти до працюючого бізнесу. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. Фінал конкурсу відбудеться 8 червня у Києві. Четверо переможців отримують призи по 2 тисячі доларів на реалізацію свого бізнесу, повідомив співорганізатор проекту Петро Дарморіс. За його словами, готували проекти понад 50 учасників від жовтня 2018 року у Сумах та Тернополі. Організовує конкурс Українська соціальна академія. Фінансує проект Фонд захисників України, заснований українською діаспорою в Канаді у 2017 році. І до новин спорту. 270 спортсменів беруть участь у 45-му всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби «Орлятко-2019». Змагаються 32 команди з Тернопільської, Київської, Вінницької, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Одеської, Сумської, Миколаївської і Тернопільської областей. Спортсмени міряються силами у трьох вікових групах. Юнаки 2004-2005 років народження, 2006-2007 і 2008-2009. Турнір розпочався сьогодні у спортивному комплексі педагогічного університету в Тернополі, повідомив головний суддя змагань Андрій Телебан. Спортсмени шикуються для відкриття турніру. Його відкриває віце-президент обласної федерації греко-римської боротьби Леонід Бицюра.
І ми дуже раді тому, що зараз є така велика кількість молодих людей, які розуміють, наскільки це корисний вид спорту. Це змагаються спортсмени Роман Іваник із міста Мукачево Закарпатської області та Мартин Миколь із Болехова Івано-Франківської області. Їхня вагова категорія – 32 кілограми. Протистояння триває два періоди, кожен із них – 2 хвилини. Перемогу у поєдинку здобув 9-річний Роман Іваник. Він набрав 10 балів. Хлопець каже, займається греко-римською боротьбою 3 роки. Мені вдалося йому покласти на лопатки, але супротивник був тяжкий, але я достануся. 8-річний спортсмен Мартин Миколів здобув 8 балів. Хотів кинути прогиб, але не вдалося. Суперник був сильний. Спортсмен з міста Долини Івано-Франківської області Захар Бартків змагається у ваговій категорії 35 кілограм. Переміг у поєдинку Михайла Марковця із Колесова Рівненської області, набравши 9 балів. Його супротивник здобув 1 бал. Сьогодні вдався накат, але не вдалися вертушки. 2 тижні тренувався там сильно і останній тиждень я так трошки. Не нагружався дуже себе сильно. Про перемогу свого підопічного розповів заслужений тренер України Степан Чернецький. Підопічному у першій зустрічі вдалося все, бо суперник, напевно, був трошки слабший за нього, хоч виглядав потужніше, але підготовлений був слабше. Напевно, досвіду не вистачило супернику, щоб скласти добру конкуренцію у першому поєдинку. Напевно, років з 30 я приїжджаю на цей турнір «Лядко». У мене тут були чемпіони. Учні цього турніру боролись на Олімпійських іграх. Змагання відбувається паралельно на двох килимах. Про оцінювання спортсменів розповів головний суддя змагань Андрій Телебан. Максимальний бал до греко-римської боротьби – це є 5 балів з великою амплітудою. Потім кидок зі стійки – 4 бала. Вихід за килим – 1 бал. І перевод в партер на живі – це оцінка буде 2 бала. Особливість цього турніру пройшло 2 тижні назад, пройшла чемпіонат України по цьому віці 2004-2005. І ми зробили цей турнір, тому що це він є як підготовка до чемпіонату Європи. Традиційний всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Орлядко-2019» триватиме 2 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. 250 школярів віком від 14 до 17 років беруть участь в 23-х обласних змаганнях з легкої атлетики, що відбуваються на міському стадіоні в Тернополі. Змагання стартували сьогодні, триватимуть 2 дні. У перший день юнаки та дівчата бігли на дистанції 100, 400 і 1500 метрів. Стрибали у висоту та штовхали ядро. Бачила це Діана Ярошенко. Розпочинається забіг дівчат з загальноосвітніх шкіл 1-3 ступеня. Вони біжать на дистанцію 100 метрів. Катерина Ковальчук з села Галущинці Підволочиського району пробігла за 15,4 секунди. Пробігла перша, я дуже сильно рада. Я довго до цього йшла, готувалася до цього дуже довго. Коротше, все добре, тішу собою. Юрій Білик зі Скала та Підволочиського району стрибає на висоту 1 метр 25 сантиметрів. Розповів про свої враження. Відчуття нормальне, тільки здається, що програємо дуже різко, стрибають всі. В нашому місці було нормально, а тут дуже мало. Моя максимальна висота 1,40 м, а тут 1,70 м і більше стрибають. Співорганізатор Василь Куземчак розповів про змагання. Сьогодні завершуються спортивні ігри Тернопільщини з легкої атлетики. Це останній вид програми. Беруть участь в цих заходах загальноосвітні школи 1-2 ступенів, тобто майже сільські школи, та не майже, а точно сільські школи, і 1-3 ступенів школи. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. Завтра учасники метатимуть списи, бігатимуть на дистанції 200 та 800 метрів і стрибатимуть у довжину, повідомив співорганізатор змагань Василь Куземчак. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Наші матеріали ви можете переглянути на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті або одноіменній сторінці у YouTube. На все добре!